Всім гарного сонячного дня. Іду заглянути у поштову скриньку, тому що сьогодні чекаю на посилочку. Є. Значить, сьогодні в нас буде розпакування. Заодно покажу, як тут біля гаражу у мене оформлено до осені. Ось таку невеличку посилочку сьогодні я отримала. І це знову брошки. Кому цікаво, продовжуємо дивитись. Зараз я кожну розпакую і детально всі покажу. Витягнула всі з упаковок, щоб не шелестіло у відео. І почну з різдвяних. Так як в листопаді починаються мої ярмарки передріздвяні, то дозамовила більше. Ось кожну буду показувати. О, і має вушко. Можна буде носити як підвіску. Не важка, але досить гарно. Ось така шапочка Санти. З різдвяною зірочкою. Ціночок. Всі брошки гарно виконані. Рідко бувають якісь дефекти, але бувають. Ось така сніжинка. Червоний, зелений і білий. Це найбільш популярні кольори на Різдво в Америці. Ось така трішки меншого розміру. Авто з ялинкою. Тут перед Різдвом і на вулицях таку ж картинку можна побачити. І ось такі цукерки. Candy canes називаються. Палички. Такі роблять цукерки також тут. Ось такі я маю на увазі. Вони бувають різних смаків, переважно м'ятні. Дітки, коли п'ють какао в зимі, то замість ложечки ними розмішують. І він розтоплюється і придає доброго смаку какао. Наступне. Ось таке оленя. Якщо в крапочку, значить оленя. Тільки дітки мають крапочки. Далі показую ті, які дозамовила, тому що продалися. Ось ця акрилова дамочка. На минулій ярмарці дуже багато уваги вона привернула до покупців, і таки одна жінка купила. Ось такий крокодил. Це вже, напевно, третій чи четвертий раз я його замовляю. Один раз навіть камінчик десь тут посерединці загубився, і все рівно купили. Я зробила знижку на нього чуть-чуть і забрали. Така брошка у вигляді фарб з пензликами. Також має вушко. Дівчатка маленькі часто в мамусь випрошують такі. А мами, напевно, переживають, ой, куди ж брошку дитині чіпати. А я кажу, ви на сумочку зачепіть. І зразу такі, о, гарна ідея, і купують. Крила ангела. Це одна з найпопулярніших.
Ця вже, напевно, чи шоста, чи сьома по рахунку, яку я дозамовляю. Ще пропустила одну віночок різдвяний. Ось такий з перлинками. Така більшенького розміру. Ця повторна вже. Має вушко також. Швейна машинка з такими підвісочками. Тут наперсток, ножиці, стрічка вимірювальна і нитки з голкою. Це вже також повторна. Брала, подобається вона. О, минулого разу не мала вушка. Цей раз з вушком. Queen. Королева. У мене були срібні. Цього разу спробувала такому золотому відтінку купити, попробувати. Ну, думаю, вже Queen, то ще спробую корону замовити. Queen ідуть написи. Подивимося, чи корона сподобається. Котик, кейця, кошеня, не знаю. Котики, песики у будь-якому вигляді тут дуже люблять і вони гарно продаються. Тому цього разу спробувала такого котика замовити з бантиком із більшою кількістю камінчиків, які переливаються. І ще залишилося 5. Це нові, зовсім перший раз замовляю на пробу. Мені просто особисто оця сподобалася, з великою такою перлиною посередині, з меншими срібними, білими та золотими перлинками по боках. Не знаю, вона привернула мою увагу, також має вушко. Побачимо. От. Ну, ці дві, напевно, за рахунок своїх кольорів мене заполонили, тому я і їх замовила. Одна більша, одна менша, одна темно-синя з жовтим, одна блакитна така з жовтеньким. Такі українські кольори. Деколи мене запитують, там немає у вас, ось, наприклад, дельфіна, тому я його і замовила, тому що не було в мене дельфіна. У мене є кит, є золота рибка, а дельфінчика не було. І я собі записую. Потім, якщо знаходжу, обов'язково замовляю лисичку, там от цього оленя в мене замовляли, тому також взяла. І ось така гілочка буску. Просто мені сподобалася, тому і замовила. Єдине, чого не можу знайти по запиту, це знак запитання. От запитували мене, чи є брошка у вигляді знаку запитання. Ну, поки мені не попадалися, і я ніде не можу знайти. Це от всі сьогоднішні брошки. Покажу зараз кожну. От різдвяні. І всі інші. Ще в одному з минулих своїх відео про мікровишивку, як одне з моїх хобі, я показувала вам свої вишиті підвіски. Кленовий листочок я продала, 2-3 зуби вишитих.
дві з іменами закодованими. А ще покажу вам при нагоді вже разом з цими ювелірними виробами, які ще довишивала. Ось такий більший, 3 на 4 см овальний кулон. На такому ланцюжку бронзовому кольорі. От таку пташку, синичку. Квадратний кулон. А також квадратну таку у різдвяних кольорах, чимось нагадує квіточку пуансетію. Підвісочка. Вони підуть зі мною на ярмарок, слідуючий також. Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі!